Мої вітання в ефірі. Головні новини краю сьогодні у випуску інформаційної програми «Час». Дивіться про таке. Перекрили трасу Київ-Чоп. Люди мітингують за децентралізацію. Дорожні ремонтні роботи в Ужгороді. Чому не вдоволені приватні підприємці? Ярмарок професій. Ким стати у майбутньому? Час відпочивати на природі. Рекреаційні пункти на Закарпатті. Бунт на Закарпатті. У селі Холмок під Ужгородом люди заблокували міжнародну трасу Київ-Чоп, протестуючи за децентралізацію. Ужгородці бажають створити об'єднану територіальну громаду. Та, як кажуть самі, цей процес гальмує влада. Геннадій Москаль, в свою чергу, заявив, що на шантаж не піддасться та попередив протестантів про кримінальну відповідальність. Як розвивалися події на трасі міжнародного значення, дивіться далі. Із Чопу до Ужгорода, а з Ужгорода в Чоп сьогодні зась міжнародну трасу Київ-Чоп перекрили жителі навколишніх сіл. Гучномовці, плакати та по кругу пішохідним переходом. Так за своє право об'єднатися в ОТГ борються жителі Ужгородського району. Перекриваємо, бо не дають нам об'єднуватися сторожниці, старнівцями, шишовцями, тому перекриваємо, я думаю, що не перший раз. Ми будемо перекривати до тих пір, поки нам не дозволять. То ми до Ужгорода не хочемо з Ужгородом об'єднуватися, ніхто не хоче. Ні 80-річні, ні 8-річні, ніхто не хоче. А нас силою заставляють. Це взагалі безпреділ. Якщо він говорить, що він тупо не підпише документи, бо, видите, він так хоче робити. То, мабуть, вже... Якось має бути якийсь порядок. Зібралися із самого ранку у центрі села Холмок і вже за лічені хвилини на трасі міжнародного значення затор. Жителі кажуть, все, що чекають, підпис керівника ОДА на паперах, які дозволяють утворити єдину холмківську ОТГ. Адже ще з 2016 року пройшли всі відповідні процедури, та марно. Є воля людей, є демократичні цінності, які перемогли. За півтора року ми пройшли вже всі процедури, вже зверталися, куди лише можна і не можна. І пішов, по-моєму, здається, лист і на прем'єра. Тобто, вже бюрократичну тяганину ми всю пройшли. Нагадаємо, на минулому тижні жителі сіл вже пікетували будівлю обласної адміністрації. Чекали Геннадія Москаля, аби той пояснив причини відмови. Натомість отримали обіцянку від його заступника про особисту зустріч з ініціативною групою та москалем. Однак... Жодного дзвінка від облдержадміністрації, від їхніх представників не поступало. Ні нам, ні головам сільських рад. Натомість вийшли оці відписки в інтернеті. І сьогодні жителі чекали бодай когось із представників влади. Та за кілька годин перекритої траси ніхто, окрім поліції, не з'явився. На даний момент, в принципі, така... Обстановка трохи неприємна, але люди якби нічого не порушують, бо ходять по пішохідному переході. Ну, видите, що є колапс якби транспортний. Так що забезпечуємо охорону громадського порядку на місці. Стараємося, щоб не допустити порушень. Протестували майже три години. Врешті жителі розійшлися з надією, що їх почують. А тим часом журналісти М-студіо завітали до голови ОДА, який вмить розвіяв усі сподівання селян. Три села, які є самі спроможні Ужгородського району, фактично забирають бюджет усього району. А за що буде жити весь район? Закон про містобудівну діяльність, що вони так врослися в місто, що вони не можуть бути в рамках одної ОТГ. А вони або лишаються селами, або входять у об'єднатися, не дозволяє їм закон. Я ніколи їм не підпишу в житті, щоб мене знімали, четвертували, лінчували і тому подібне. Я бачив, чим м'якотілість кончилась. Геннадій Москаль каже, створення громади з таких спроможних сіл призведе до відсутності коштів у районному бюджеті. Попри те, перспективу у об'єднанні з містом бачить. А тим часом жителі кажуть, не розуміють, чому так, адже в обох випадках кошти з районного бюджету коливаються. А об'єднуватися з Ужгородом мешканці не хочуть категорично. Ми насамперед переживаємо за наші землі, тому що село завжди жило із землі. Так? Пройдіться по наших селах, які в нас дороги, в нас освітлення. Садочки місцеві нехай скриються від наших сільських, дійсно, харчування і умови. Ось тому ми не хочемо до міста. Тим часом Ужгородський міський голова вже направив до міських рад Холмока, Сторожниці та Тернівців листа з пропозицією на об'єднання. Ну а як розвиватимуться події далі, покаже час.
Прикрили дорогу також і у селі Варяці на Виноградівщині. Мітингувальники висловили глибоке занепокоєння з приводу вкрай поганого стану дороги, якою щодня рухаються десятки важковагових автомобілів, що постачають матеріали, необхідні для ремонту доріг по всій Закарпатській області. Натомість цю дорогу, на яку припадає велике навантаження, вже декілька років поспіль не ремонтували. Які ще вимоги мають мітингувальники, дивіться у сюжеті. Цілими днями безупину цією вщент розбитою вулицею проїжджають сотні вантажних автомобілів, змушуючи її жителів дихати не повітрям, а суцільною пилюкою. Як би дивно не звучало, ця дорога, на якій, як бачите, немає жодного метру асфальтового покриття, веде до кар'єру дочірнього підприємства «Закарпатський облавтодор». Тут з дитиною погуляти тут тільки можна в неділю, коли кар'єр закритий. Тут вийти на вулицю, все, тут нічого не видно за цими порохами, нічого абсолютно. До тих пір, доки кар'єр підпорядкувався Тернопіль шлях Бут, після перейшов підпорядкування у Прудор 3 в Київ, після того перебрав облавтодор. Вулицю Карпатської Січі, яка, до речі, знаходиться у селі Варяця Виноградівського району, її жителі перекривають далеко не вперше. Щоразу намагаються привернути увагу на одну й ту ж саму проблему. Однак роки йдуть, вантажівки їздять, а люди і далі продовжують дихати пилюкою. Так триває вже близько 30 років. Ми організовували і минулого року, і організовували 3 роки назад. Організовували, було зібрано 100 підписів, були обіцянки. Була сесія, і були представники району, санепідемстанції, і нам пообіцяли, це було 3 роки назад, нам пообіцяли, що питання вирішиться на протязі 2 тижнів. Ну, як бачите, пройшло 3 роки і нічого не рішилося. Нам потрібно фактично не іменно ту центральну дорогу до переїзду, там, звісно, ямкові потрібно провести, а іменно на цю ділянку від кар'єра і до переїзду. Зробити капремонт дороги. Воно буде зручно і кар'єрам, і грузовому транспорту, і місцевим жителям. То розумієте, в чому річ? Ця дорога, вона не кар'єра. Що для того ні одного, ні іншого кар'єра. І ні один інший кар'єр відношення до дороги не має. Ця дорога передана на місцеве самоврядування. Тобто вона дороги передані чи в район, чи то. Голова села відповідає за дорогу. Все решта, і то його компетенція, то його власність. Він повинен її ремонтувати. Що від кар'єрів залежить, то кар'єри роблять. Кар'єри роблять щоденний по черзі полив дороги, щоб не пилило і таке інше. А то, що місцева влада не спроможна содержати дороги в нормальному стані, вони на когось хочуть вбаляти, непонятно які причини, претензії виставляти. Та пил через поганий стан дороги не найстрашніше, з чим доводиться миритися, кажуть селяни. Через гірничі роботи майже по всій вулиці в колодязях зникла вода. Почав висихати місцевий ліс. А щодо стану здоров'я, то туберкульоз, онкологічні захворювання та проблеми з серцем вже стали нормою для місцевих жителів. У нас в колодязях пропала питна вода. Вони відкачують тисячі кубів питної води. Зараз при тому, що в державі йде велика робота, боротьба за питну воду. Там страшний котлован, вже говорили, що так дивишся вниз і пропасть. Діло в тому, що розширятися до дороги, і вони углубляються в глибину, беруть камінь. Плюс взриви. Коли то було? 3 роки назад то було, коли камінь залетів сюди до людей. Після взриву прилетів камінь сюди і розвалив один забор і один сарайчик. Про намір в черговий раз перекривати дорогу селяни повідомили ще за 2 тижні. Звернувшись із заявою до директорів ДП «Закарпатський облавтодор», ЗП «Королівський кар'єр» та голови Виноградівської РДА. І якщо перші двоє заяву вирішили проігнорувати, очільник району на місце перекриття прибув, вимоги людей вислухав. Дай нам якось відраховують 5% від реалізованої продукції, аби сільська рада мала прокормити дітей у школі. І в садок покращити харчування. Облавтодор у першу чергу не знаходить таку можливість, щоб давав для розвитку інфраструктури нашого села. Бо могли. На його утриманні всі дороги. Дуків не все не рішать, ми машини не пустимо. Це повноваження
ну, ми не можемо врегулювати, але обов'язково зустрінемося з представниками облавтодора, передамо звернення, запропонуємо їм зібратися, узгодити, наскільки це можливо фінансово, юридично, економічно і обговорити питання. Але це питання облавтодора, наскільки він, як власник одного з кар'єрів, може це врегулювати. Таке саме звернення, я думаю, буде і до кар'єру, який знаходиться в управлінні «Укрзалізниці». Селяни кажуть, завдяки акціям протесту, які їм доводилося влаштовувати декілька років поспіль, все, чого вдалося досягти – це ремонту невеликої частини дороги, яка під натиском ваги вантажівок зруйнувалася рівно за тиждень, та встановлення обмежувача руху 10 тонн, на який жоден водій 40-тонового автомобіля, наповненого камінням, ні разу не звернув уваги. Тож на цей раз, переконують, стоятимуть до тих пір, поки ситуація не зміниться. Прокуратура домоглася в суді скасування незаконного рішення державного реєстратора, яким з власності територіальної громади села Павшино вилучено земельну ділянку площею 227 гектарів вартістю 186 мільйонів гривень. Слід зазначити, що Павшинською сільською радою рішень щодо скасування права постійного користування земельною ділянкою Мукачівського міського комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Мукачево» та надання погодження для оформлення права власності на вказану земельну ділянку за Мукачівською міською радою не приймалося. Відтак, прокуратурою доведено в судовому засіданні, що державний реєстратор, нехтуючи вимогами чинного законодавства, оминаючи встановлену законодавством процедуру, зареєстрував право власності на земельну ділянку за Мукачівською міською радою. Наразі за вказаним фактом слідчим відділом прокуратури Закарпатської області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, зловживання владою чи службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Прокуратурою в судовому засіданні доведено, що державний реєстратор, нехтуючи вимоги чинного законодавства, зареєструвала право власності на земельну ділянку площею 227 гектар вартістю 186 мільйонів гривень за Мукачівською міською радою. Прокуратурою області, слідчим відділом прокуратури області, за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України – це зловживання владою або службовим становищем. В даному кримінальному провадженні наразі триває досудове розслідування. Про розвиток та стан культурних об'єктів у Мукачеві заяву зробив голова Мукачевської міської організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка Володимир Шубець. Далі – пряма мова. Молода команда міського голови Мукачева ще до початку офіційного перебування на посаді вже під час виборчої кампанії розповідала про те, що дбатиме про розвиток культури. Адже Мукачево повинно мати статус міста номер один, в тому числі і в цій сфері. Натомість, що за 2,5 роки отримали мукачевці? Чи можуть вони пишатися тим, що місто стало осередком культури в області? Навряд чи. За цей час Мукачево втратило обласний театр, адже рішенням підконтрольних меру депутатів із нього зробили комунальне підприємство. Так і не запрацював палац культури. Ніяк не може завершитися тендер на 44 мільйони, за яким мають продовжити ремонт будівлі. А також хотілося б віддати його у руки своїх. Однак прозорість, якої вимагає закон, не дає відкрито цього зробити. Загалом палац культури мукачівським платникам податків обходиться вже в 60 мільйонів гривень. Так званий будинок Русинів наразі будинок національних спільнот руйнується. Історична споруда в центрі міста занепадає. Тільки протести батьків зупинили закриття та злиття шкіл мистецтв Мукачів. Необхідність зробити це чиновники пояснювали оптимізацією коштів. Погодьтеся, це виглядає дивно, адже навряд чи великої економії для міста принесло б скорочення кількох посад викладачів. Натомість звільнилося б велике приміщення в центрі міста, яке в перспективі можна приватизувати для наближених. Справжні мітинги влітку 2017 року викликала інформація про закриття басейну ДЮСШ. Мукачівців позбавили і цієї можливості бюджетного відпочинку. Міський стадіон наразі вкрай занедбаному стані. Про відкриття дитячих майданчиків ніхто давно не чув. Натомість, чи не головним заходом у сфері культури стало відкриття численних фестивалів у парку Перемоги, які мукачівці встигли прозвати алкофастами. Очевидно, ці заходи більше до смаку міським чиновникам, адже тут можна ще й добре заробити. Жителі міста добре пам'ятають, як поблизу парку Перемоги діяв міський амфітеатр. Виявилося, що людям, близьким до міського голови, вдалося його приватизувати. Землю продали, але були особливі умови. Власник брав на себе зобов'язання відновити амфітеатр.
Там вже кілька років ведеться будівництво. Але чи матимуть від цього користь мукачівці? Чи допоможе це їхньому культурному розвитку? Навряд чи. Зважаючи на ситуацію, що склалася із уже колишнім амфітеатром, я як голова Мукачівської міської організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка звернувся до міського голови із інформаційним запитом, у якому вимагаю пояснити, у чиїй власності наразі знаходиться земельна ділянка по вулиці Садовій, поблизу біля парку «Перемога», на місці колишнього міського амфітеатру. Надати належним чином завірені копії всіх відповідних рішень Мукачівської міської ради про передачу ділянки у приватну власність. Надати належним чином завірені копії всіх відповідних рішень, якими надано дозвіл на будівництво на земельній ділянці по вулиці Садовій біля парку «Перемога», де знаходився вже колишній міський амфітеатр. Мукачівці повинні знати, хто і що будує на території, яка нещодавно була одним з культурних осередків міста. Міста, яке, на жаль, свою культуру втрачає. У молодої прагматичної команди інші цінності, а сподівання були. Надали матеріальну допомогу, виділили автомобіль Мукачівському водоканалу, зарахували дітей до дошкільних навчальних закладів. В Мукачеві засідали члени виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Про те, які рішення приймали, дивіться у сюжеті. Перше питання, яке розглянули на засіданні виконавчого комітету про підсумки роботи комунального господарства зимовий період 2017-2018 років та завдання по підготовці до осінньо-зимового періоду 2018-2019 років. У нас не було ніяких таких проблемних дуже великих питань, всі питання вирішені. 15 жовтня у нас розпочався опалювальний період, закінчено його 10 квітня 2018 року. І ми зробили заходи, вже підготовили по підготовці до роботи осінньо-зимовий період 2018-2019 роки, заходи по підготовці з ремонтно-будівельним управлінням, з обслуговуючою організацією товариства «ТВ Сервіс Плюс», а також ММКП, Мукачів водоканал. Також на засіданні рішенням членів виконкому 42 дітей зарахували до дошкільних навчальних закладів міста. 11 важкохворих мукачівці отримали матеріальну допомогу на загальну суму 395 тисяч 930 гривень. Всі справи спрямовані належним чином, є висновки ЛКК, а також висновки відділу охорони здоров'я і соціальних інспекторів. Також рішенням членів виконкому Мукачеводоканалу безоплатно передали автомобіль, ну а в центрі міста на одну літню терасу стане менше. За словами виконувача обов'язків, начальника відділу архітектури, власник тераси програв у судах права на оренду комунального майна частини першого поверху театру. Також він має звільнити й площу біля театру. На виконання рішення господарського суду Закарпатської області відповідно до порядку отримання паспортів вноситься пропозиція про скасування паспорту відкритого майданчика за адресою площа Києва на вході 1А. Суб'єкт підприємницької діяльності Ревицький Юрій Юрійович. Відповідно до пункту 2.15 даного порядку, замовник зобов'язаний забезпечити демонтаж тераси протягом 5 календарних днів власними силами. Загалом під час засідання виконавчого комітету розглянули 11 питань порядку денного. На Хущині при отриманні 400 доларів хабара затримали завідуючого пологовим відділенням районної лікарні. Фігуранта подій затримано. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Контроль пасажирських перевізників на Закарпатті посилено. Загалом за кілька днів інспектори управління патрульної поліції Закарпаття перевірили 57 транспортних засобів, 9 з яких використовуються для перевезення організованих груп дітей. Основні порушення – незадовільний технічний стан автобусів, а також відсутність проходження обов'язкового технічного контролю. В результаті патрульні винесли 11 адміністративних матеріалів. Нагадуємо, з 20 квітня на території України розпочалося проведення комплексу цільових заходів під умовною назвою «Перевізник». П'яний таксист розвозив людей по Ужгороду, поки не попався. На вулиці Гагаріна в обласному центрі інспектори разом з працівниками Укртрансбезпеки зупинили водія таксі в рамках проведення відпрацювання під назвою «Перевізник». Перевіряючи документи чоловіка, було виявлено явні ознаки алкогольного сп'яніння. Таксист відмовився проходити перевірку алкотестером на місці, тому чоловіка було доставлено до медзакладу, де було виявлено алкоголю 0,6 проміли. Полісмени склали на водія адмінпротокол та відсторонили від керування. В Ужгороді через дорожній ремонт несуть збитки приватні підприємці. Мова йде про вулицю Капушанську, частину якої перекрили, щоб відремонтувати. Здавалося б, що ж в цьому поганого? Та через відповідні роботи підприємці, які мають бізнес на цій вулиці, втрачають клієнтів. Власники звернулись до міської ради, аби дізнатися, скільки ще триватимуть ремонтні роботи і який компроміс можна знайти у цій ситуації.
Більше 10 приватних підприємців прийшли до міського голови висловити своє невдоволення початком ремонтних робіт на відрізку вулиці Капушанської. Розпочавши їх, частина вулиці була повністю перекрита, тим самим відрізавши магазини, які там знаходяться від автомобільного доступу. Це, в свою чергу, відразу спричинило різке зменшення клієнтів. Більше 10 закладів різного, по різній величині, від 3 до 150 чоловік, які працюють в кожному безпосередньо закладі. Всі стали відрізані від головної артерії міста, вулиці Капушанської, яка з'єднує від кольця до села Сторожниці. На вчорашній день 30% клієнтів вже не доїхало до нашого магазину. Це складає великі незручності. Нас не попередили, не зробили альтернативу під'їзду до нашого магазину. Це фреш-група, це товар, який вилетить в списання, вилетить в велику копійку. Підприємці кажуть, мова не тільки про клієнтів. Проблеми в майбутньому виникатимуть із поставкою товарів. Можливості під'їхати автомобілем не буде, тому як надалі працювати – не знають. Дехто в такій ситуації навіть вважає за доцільне закритися, допоки не закінчаться ремонтні роботи, оскільки про якість та прибуток не може йти й мови. Але цей крок вважають останнім та намагатимуться вирішити з міською владою це питання. Половина клієнтів не доїхала, друга половина дуже сильно возмущені. Магазин не може приймати товар, до магазина не можуть під'їхати. Ну, так само буде і надалі. Зустрітися з міським головою людям не вдалося. До них вийшов керівник департаменту міського господарства. Визнав факт незручностей, пов'язаних з ремонтними роботами. Однак наголосив, що вони тимчасові, поки знімається бруківка та підводяться підземні комунікації. Далі ж підрядна фірма частково відкриє доступ та проводитиме роботи секторально. Назвати ж чіткої дати відкриття вулиці чиновник не зміг. Тільки назвав орієнтовне завершення робіт, які триватимуть до 3 місяців. На сьогоднішній день по цій території, яку перекрили, повинні зняти бруківку. Ця бруківка йде на центр міста, на пішохідну зону. Значить, коли її знімуть, відкриють повністю рух. Далі, другий етап, буде підключення каналізації, якою всі користуються, ливневої каналізаційних мереж, для того, щоб там вода ніде у вас не стояла, і щоб була нормальна чиста вулиця. Вони не повинні були повністю перекривати дорогу, вони мали перекрити одну лінію. І реверс логічно було б. Досвід ремонтних робіт у місцевих підприємців вже є. В минулому році на цій же вулиці, однак трохи далі від них, вже проводився ремонт дорожнього покриття. З їх слів, тривав він близько 7 місяців. І тоді так само вулиця залишилася повністю перекритою. Повторення ж цього сценарію підприємці не хочуть, оскільки це повністю знищить їхній бізнес, за який вони сплачують податки. На Закарпатті природні ресурси поповнили бюджет майже на 32 мільйони гривень. Це на 14 мільйонів більше сплати відповідних платежів протягом аналогічного періоду минулого року, повідомляють у Головному фіскальному відомстві Закарпатської області. До зведеної казни найбільш значну суму збору за спеціальне використання лісових ресурсів, більше 23 мільйонів гривень, сплатили сільськогосподарські підприємства області та тимчасові лісокористувачі. Платники рентної плати за користування надрами для видобування кори корисних копалин забезпечили надходження у сумі трохи більше 5 мільйонів гривень. Решту, більше 3 мільйонів гривень, сплатили платники регіону за спеціальне використання води. Новий закон про прийом першокласників. Що потрібно знати, щоб влаштувати дитину в школу? Міносвіти затвердило і оприлюднило наказ про прийом дітей в школи, в якому вводиться поняття жеребкування і територіального принципу. Згідно з документом, під жеребкуванням піднімається спосіб конкурсного відбору дітей для зарахування на вільні місця, процедура якого схвалюється педагогічною радою установи освіти, затверджується керівником, здійснюється при добровільній присутності батьків дітей, які претендують на вільні місця на принцип випадкової вибірки, публічності, прозорості та відкритості. Крім того, в наказі йдеться, що порядок жеребкування не поширюється на спеціалізовані навчальні заклади художнього, військового, спортивного профілю, наукові, соціально-реабілітаційні центри та установи професійно-технічної освіти. Про
проживання не за пропискою каратиметься штрафом. Закону поки що немає, його тільки підготували, та згідно документу органам реєстрації пропонують дозволити перевірки фактів проживання громадян у місцях, у яких вони офіційно зареєстровані. Інформація про місце проживання або про зняття з реєстрації в місті проживання має бути внесена до єдиної інформаційної системи. У разі встановлення факту непроживання особи за місцем реєстрації, громадянин залучається до адміністративної відповідальності. Зокрема, на нього накладається штраф. Єдина інформаційна система має бути введена в експлуатацію з 1 липня 2019 року, а всі громадяни, які не зареєстровані за місцем проживання, зможуть безкоштовно зареєструватися до 31 березня 2021 року. Ким стати у майбутньому? Правильну відповідь на це питання школярам, які зовсім скоро покинуть стіни рідної школи і відправляться у самостійне життя, намагалися підказати працівники служби зайнятості та освітяни на традиційному профорієнтаційному заході під назвою «Ярмарка професії». Що розповідали майбутнім студентам та чи допомогло їм це визначитися з вибором професії, знають мої колеги. Вибір професії – один з найскладніших та найвідповідальніших кроків у житті людини. Визначитися з ним майбутнім студентам щороку допомагають працівники служби зайнятості та освітяни, з ініціативи яких на базі найбільших шкіл району організовують профорієнтаційний захід «Ярмарок професій». На цей раз сотні школярів району, представники навчальних закладів, органів влади та місцевого самоврядування, відділу освіти та служб зайнятості області і району зібралися разом в приміщенні Великолучківської ЗОШ перших-третіх ступенів. Цьогоріч школа має 44 випускників 11 класів, всі вони зареєстровані для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні, і приблизно половина має намір продовжити навчання у вищих навчальних закладах. Налаштовані на одержання професії лікаря, мріють про таке, мріють про професію медичної сестри, особливо це дівчатка. Хлопці в основному обирають професію економіста. Під час ярмарку присутні переглянули презентації навчальних закладів та професій, за якими здійснюється підготовка, а також заслухали виступи представників вузів. Я багато можу розказувати, займу ваш час на годину не менше, щоб познайомити вас із нашим навчальним закладом. Але ми вас чекаємо у себе. І цей час присвятимо, цю годину присвятимо лише для вас. Чому я обрав саме цей навчальний заклад? Ну, тому що, по-перше, недалеко доїжджати, по-друге, отримую дві професії – і кухаря 4-го розряду, кондитера 3-го розряду. Розповіли школярам і про найбільш затребувані на ринку праці професії, умови працевлаштування та заробітну плату. Зараз дуже витребувані робітничі професії в Україні, тому ми хотіли донести до дітей, що не завжди вища освіта є ціллю у досягненні своєї мети людини, випускників шкіл, а також робітничі професії деколи набагато більш оплачуємі є на території Мукачини та України взагалі в цілому, ніж деколи з вищою освітою. Саме на сьогоднішній день 1500 вільних робочих місць або вакансій, середня зарплата на яких складає більше 6 тисяч. Це робітничі професії у галузі готельного бізнесу, готельно-ресторанний бізнес, це у галузі туризму, це ті, які сьогодні пропонувалися, ті ж кондитори, ті ж кухарі, ті ж екскурсоводи. Розкрити суть кожної професії школярам намагалися за допомогою майстер-класів, в яких після офіційної частини кожен бажаючий мав змогу взяти участь. Я зараз дзвоню. Мені, допустимо, це цікаво. Мукачівська районна державна адміністрація завжди сприяє заходам по профорієнтації випускників наших шкіл. Сьогодні в цьому заході прийняли участь учні 9-11 класів приблизно 10 шкіл. Організатори заходу надіються, що інформація, яку отримали школярі, допоможе їм обрати професію, яка в майбутньому приноситиме не тільки гідну заробітну плату, а й справжнє задоволення від роботи. На Закарпатті разом з Івано-Франківщиною найнижчий рівень вакцинації від кору і краснухи. Про це на брифінгу з нагоди старту Європейського тижня імунізації в Україні заявила заступник міністра охорони здоров'я Ольга Стефанишина. З її слів, в усіх регіонах України наявні всі вакцини для усіх щеплень. У Закарпатській та Івано-Франківській областях найнижчий рівень вакцинації від кору і краснухи. У інших областях України ситуація трохи краще, зокрема позитивна статистика у Одеській області.
Виховна година з психології для рятувальників. 20 та 23 квітня психолог відділу соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення Наталія Ісайчик провела черговий тренінг. Учасниками навчання стали начальники 1-го та 2-го караулів пожежно-рятувальних підрозділів області. Психолог поділила рятувальників на команди, і тут почалося найцікавіше. Вогнеборці мали уявити себе посеред океану на кораблі, що зазнає катастрофи. Під час того, як вони рятувалися з уявного судна, психолог визначила учасників із лідерськими здібностями, навчила розвивати уміння працювати в колективі, відстоювати свою думку та поважати думку іншої людини. З кожним днем стовпчики термометра піднімаються все вище, а це означає, що любителі вилазок на природу все частіше вирушають до лісу. На території Бергівського лісгоспу є 7 пунктів, де є все необхідне для комфортного відпочинку на природі. Більше про такі рекреаційні зони у наступному сюжеті. Саме в таких рекреаційних пунктах час від часу зупиняються туристи, аби перепочити після тривалої подорожі, або ж заходять місцеві грибники. Тут є все для приємного дозвілля: альтанки, місця для розведення багаття, проведена тут і вода, є поруч убиральня та смітник. Дуже файно, дуже файно. Шкода би поламати. Пообідали тут, ну як має бути. Подбали про те, аби відпочивальникам було комфортно, лісівники. Всього на території Бергівського лісгоспу 7 рекреаційних пунктів. Цей почали будувати ще у 2016-му. Що почався цей рекреаційний пункт? Тут ставали по одну машину. Потім ми побудували ще одну бесідку. Цього було замало. І потім вже побудували цю велику, для того, щоб вже зупинялися автобуси, щоб було більше людям місця для того, щоб відпочити і перекусити. Незабаром тут планують зробити дитячий майданчик та облаштувати стоянку для автобусів. На території лісгоспу в недалекому майбутньому з'являться ще кілька рекреаційних пунктів. Також збираються лісівники облаштувати і так звані будиночки для туриста. Є на сьогоднішній день будинки відпочинку у лісі, яких попробуємо встановити, відремонтувати і давати людям, щоб вони могли відпочивати у будь-який час, зимою, літком. Більш розвинути туристичний, як кажуть, вже і бізнес для лісгоспу, бо це теж плануємо якісь брати кошти вже у будущому. З кожним роком, кажуть лісівники, рекреаційні зони користуються все більшою популярністю, адже тут відпочивальникам пропонують затишок, комфорт та безпеку. Єдине, що вимагають натомість, бережливе ставлення до природи. Це була остання новина. Завтра у випуску новин дивіться про таке. Туристична Колочава – старт сезону відпочинку. Збільшення тарифів на воду – засідання контрольної комісії. На цьому в мене все. Залишайтеся з нами і будьте в курсі всіх подій. До зустрічі!